Статки найбагатших людей України значно скоротилися. І лише в президента Петра Порошенка зросли. Це рейтинг ТОП-100 журналу «Нове время». Згідно з дослідженням, статки Порошенка збільшилися на 20%. Тепер це 979 мільйонів доларів. З 9-го місця він піднявся на 6-те. Найбагатший українець Рінат Ахметов, хоча й зберігає першість серед вітчизняних багатіїв, проте статки його за рік скоротилися вдвічі. Зараз у нього 4,5 мільярди доларів. За даними журналу, збагатіли тільки представники фармацевтичної, харчової галузей і особи, причетні до управління державою. Загалом в рейтингу 96 чоловіків і лише 4 жінки. І, як зазначають автори дослідження, на загальну суму майна всіх 100 найбагатших українців можна купити всього 4% акцій компанії Apple.